Доброго дня продовжує для вас свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон, ми починаємо денний випуск новин. В рамках участі у Всесвітньому економічному форумі в Давосі президент Петро Порошенко провів зустріч з головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном. Президент України привітав китайського лідера з 25-ю річницею встановлення дипломатичних відносин між Україною та КНР. Глава держави відзначив, що обидві країни демонструють щиру зацікавленість у зміцненні традиційної дружби та розширенні плідної співпраці. Українсько-китайські відносини мають стратегічний характер та базуються на принципах взаємної поваги до суверенітету і територіальної цілісності двох країн. Сі Цзіньпін підкреслив, що Китай підтримує територіальну цілісність і суверенітет України та вибір українського народу. Глава української держави висловив сподівання, що Китай сприятиме мирному врегулюванню ситуації на Донбасі та припиненню російської агресії проти України і відновленню територіальної цілісності України, включно із Кримом. Було досягнуто домовленості щодо продовження взаємодії двох країн заради підтримання миру та стабільності як на регіональному, так і на глобальному рівнях, у тому числі в рамках Ради безпеки ООН. Глави двох держав висловилися за активізацію економічної співпраці між Україною та КНР. Було домовлено провести в 2017 році засідання Українсько-китайської міжурядової комісії зі співробітництва. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом в зоні проведення антитерористичної операції російсько-окупаційні війська не припиняють відкривати вогонь по українських позиціях на всіх напрямках, використовують зброю різних калібрів. За минулу добу на Донбасі загалом зафіксували 41 обстріл. Російсько-окупаційні війська продовжили обстріли наших позицій на всіх напрямках. На Маріупольському з 82-мм мінометів обстріляли в Павлопіль. З гранатометів та стрілецької зброї – Павлопіль, Гнутове, Мар'їнку, Водяне, Красногорівку, Широкине. На Луганському з гранатометів та стрілецької зброї – Урочище, Шарівкут, Станицю Луганську та Новозванівку. На Донецькому з гранатометів обстріляли Луганське, Опитне, Авдіївку і Миронівське. За минулу добу зафіксовано 41 обстріл, одного нашого військового поранено. Досвіду багато не буває. На Львівщині в навчальному центрі вдосконалюють підготовки особового складу. Подробиці в сюжеті наших колег з військового телебачення. У 184-му навчальному центрі на Львівщині відбулася наукова конференція за участю офіцерів оперативних командувань та військово-навчальних закладів. Захід мав дещо незвичний формат і здебільшого проходив на полігоні. Учасники обговорили проблеми підготовки особового складу до бою на різній місцевості та інші нагальні питання. Під час конференції обговорювалися питання більш дефіцитних спеціальностей, підготовку більш дефіцитних спеціальностей – це снайперів, розвідників, артилерістів, коригувальників. Я рахую так, що чим більше таких конференцій буде проходити, тим краще буде в нас якийсь досвід буде прийматися з других навчальних підрозділів, з оперативних командувань, які також з бойових частин будуть нам давати свої пропозиції щодо підготовки особового складу. Впровадження таких пропозицій сприятиме вдосконаленню підготовки солдат до усіх викликів сучасної війни. В'ячеслав Назаренко, Олексій Мазурін, Роман Поронюк, військове телебачення. Захист України – конституційний обов'язок кожного громадянина. Хтось розповідає, а вони роблять. І абсолютно природня річ створити для патріотів зручні умови, у тому числі побутові. Керівники області та міста Олексій Савченко і Олександр Сінкевич виступили на відкритті їдальні 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Голова облдержадміністрації прийняв естафету у пуш-ап-челенджі. Для нього приєднались усі бажаючі, які виконали вправу з віджимання по 22 рази. Олексій Савченко наголосив, що за ініціативи президента, який закликає усіляко підтримувати учасників АТО, цього року в Миколаєві для них буде створений реабілітаційний центр. Я прийняв естафету пуш-ап-челенджа. Це не просто спорт, це підтримка, це пам'ять, це моє ставлення. Хочу всіх запросити, охочих, щоб ми разом показали, що Миколаївщина ще раз є найпотужнішою нацією в нашій державі. Галина Нудищук, телевізійні новини Миколаївщини.
Регіональні штаби Державної служби з надзвичайних ситуацій зареєстрували понад 1 664 000 внутрішньопереміщених осіб. Жителі Донецької та Луганської областей продовжують звертатися до міжвідомчого координаційного штабу та регіональних штабів, що розташовані в кожній області, задля отримання допомоги у переміщенні зі Сходу України. Так, з початку проведення на Сході України антитерористичної операції з тимчасово окупованої території та районів проведення бойових дій у інших регіонах України розміщено 1 мільйон 64 тисячі осіб, у тому числі з Донецької і Луганських областей – 1 мільйон 41 тисячі осіб та Автономної Республіки Крим і міста Севастополь – 22 тисячі осіб. Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій постійно вирішують соціально-побутові проблеми цієї категорії громадян та координують дії щодо їх розселення. Місцевими органами виконавчої влади постійно проводиться пошук приміщень, придатних для їх розміщення. На цей час визначено 534 об'єкти різної форми власності, в яких може розміститися 8 тисяч осіб. Також здійснено заходи щодо облаштування інфраструктури стаціонарних транзитних містечок у Дніпропетровській, Запорізькій та Харківській областях. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. У 20 населених пунктах 11 областей України триває карантин через спалах африканської чуми свиней. Про це повідомили у Державній службі з питань безпеки харчових продуктів та захисту споживачів. Як повідомляє Українська інформаційна агенція УНІАН, загалом на території України у зоні карантину знаходилось 153 населених пункти, де були зафіксовані спалахи африканської чуми свиней. У 133 з них спалахів хвороби вже не виявлено. На даний час карантин триває у населених пунктах Одеської, Полтавської, Миколаївської, Київської, Хмельницької, Черкаської, Кіровоградської, Житомирської, Закарпатської, Луганської та Харківської областей. В інструкціях Міністерства аграрної політики та продовольства щодо профілактики та боротьби з африканською чумою свиней вказано, що у ці населені пункти заборонено в'їзд та вивіз тварин, кормів, продукції рослинництва. А також неможливо пересуватися транспортом, торгувати м'ясом та проводити виставки тварин і рослин. Також на 2017 рік основними зонами ризику повторних спалахів та розповсюдження африканської чуми свиней експерти називають Південну та Центральну Україну. Нагадаємо, з 2012 року, коли вперше зафіксували африканську чуму свиней, на території України було помічено 153 випадки зараження тварин. З листопада минулого року Білорусь заборонила ввіз української свинини. Заборона також розповсюджується на м'ясо диких кабанів, мисливські трофеї, корми та кормові домішки для тварин рослинного та тваринного походження, а також корми для котів та собак, що не пройшли термічної обробки. В Очакові працює соціальний магазин, де місцеві жителі мають змогу купувати продукти першої необхідності значно дешевше, ніж на ринку. Це поки що перший та єдиний подібний заклад торгівлі на Миколаївщині. Ініціатором відкриття його була міська влада. В соціальному магазині реалізується близько 20 найменувань харчових продуктів за закупівельними цінами, тобто на 20% дешевше, ніж на прилавках звичайних магазинів. Тут співпрацюють з виробниками напряму. Договора на продукцию, договора с этими предприятиями, и они же, эти предприятия, нам поставляют сертификаты качества на эту продукцию. То, что это качественно, то, что это, допустим, мука высший сорт, то же самое на макароны. Ну, все открыто, все можно посмотреть, все документы у нас есть. В асортименті магазину макаронні вироби, крупи, цукор, борошно, рослинна олія, а також хліб і пряники. Купляємо все. Хліб і всяку продукту, що тут є. Масло, там, макарони, ну все таке. А якщо порівнювати з ринком, які ціни? Ну тут дешевле. Я дуже довольна магазином, продавці хороші, вибір. Я як-то шукала пряники, чесно говоря, обійшла весь город, таких вкусних, як тут, нігде не знайшла. Кожен покупець зможе придбати один раз на місяць кілограм пропонованого продукту та літр олії. До цього списку не входять хліб та пряники. Тут обмежень немає. До категорії осіб, які обслуговуються в соціальному магазині, входять пенсіонери непрацюючі, інваліди, потім учасники АТО, сім'ї загиблих, інваліди війни. І пенсіонери, умова для непрацюючих пенсіонерів основна – це повинна була розмір пенсії не перевищувати 1350 гривень. Продають у магазині за соціальними картками. Нині їх вже оформили понад 1200 очаківців.
Всі люди мають от такі соціальні карточки міста Очакова. Тут є певна система зчитування, де людина приходить і продуктову групу першого пакету необхідності проводить і має право купити з знижкою на 20%. І попит є, бо навіть от зекономити ту гривню, 20 гривень на тому продуктовому наборі, це є доцільно. З міського бюджету виділяються кошти на відшкодування електроенергії та доставки продуктів. У майбутньому планується відкриття ще одного соціального об'єкту – їдальні, де очаківці зможуть харчуватися безкоштовно. Наталя Приходько, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Нещодавно відкритий фехтувальний зал, розташований у парку Перемоги, прийняв перші всеукраїнські змагання серед кадетів у класі шабля. 80 учасників з різних областей України вирішували, хто саме представлятиме Україну на чемпіонаті Європи. Після урочистого відкриття фехтувальної школи президентом Петром Порошенком, Миколаїв в прямому сенсі став столицею фехтування. Змагання такого масштабу в місті Корабелів відбулися вперше. Сьогодні проходить чемпіонат України по кадетам. Сьогодні лічний, завтра командний, 5 областей і город Київ. Тому достатньо великі змагання. Можу сказати, що сильно багато учасників. Спочатку починають мальчики, а потім їх дівчатки. З новою фехтувальною школою миколаївські спортсмени отримали не тільки нові можливості для тренувань, а ще й неабиякі перспективи для участі в міжнародних турнірах, що в свою чергу виводить наших спортсменів на зовсім інший рівень. Це у нас змагання, одні з останніх, не одні з останніх, а останні українські змагання серед кадетів, по яким відбирається состав на чемпіонат Європи і чемпіонат світу. В цьому році так вийшло, що і чемпіонат Європи, і чемпіонат світу будуть проходити в Болгарії, в місті Пловдів. З 80 учасників відбіркового етапу представляти Україну на міжнародному рівні поїде лише 8 спортсменів-кадетів, 4 хлопця та стільки ж дівчат. Залишилось тільки визначити кращих. Так, я хочу побідити, зайняти перше місце, це всі хочуть тут. Але побідити сильніший. Тренувались довго, готувалися до всього. Ой, я кожен день ходила на тренування, це було дуже тяжело, по 3 години, по 4 в залі. Але я все-таки постаралась добре підготуватися, це моє перше змагання. До речі, 8 фехтувальних доріжок в залі та наявність трибун дозволяють Миколаївській спеціалізованій дитячо-юнацькій школі Олімпійського резерву з фехтування організовувати навіть міжнародні турніри та змагання. Як відзначив президент України Петро Порошенко, це краща фехтувальна школа в державі. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І цей сюжет завершує денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Ну а наша інформаційна служба продовжує свою роботу. О 19:00 чекайте більше новин, а я пропоную вам надалі залишатися з нами. До зустрічі!